події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Голову геть! У Верховній Раді збирають підписи за відставку спікера. Кому це вигідно? Нечувані знижки. Уряд заявляє про зниження тарифів на газ для населення. Наскільки? На вихід. На Кіровоградщині масово звільняють шахтарів, до яких дій вдаються скорочені працівники. Усім мовчати. Трамп заборонив своїм підлеглим спілкуватися з конгресменами, що приховує. Крісло захиталося у Верховній Раді тільки й розмов, що про відставку спікера та про те, наскільки серйозною є ця загроза. Ще депутати дуже переймаються достроковими виборами. Про страхи нардепів далі. Це на реєстрації, їх 357, а в залі немає і сотні. Нардепи всі ніяк не розберуться із правками домовного законопроекту. Хоча на часі зовсім не законодавча робота, а політична. Після переобрання президента Раду хитає. Виникла перспектива дочасних виборів парламенту. А тут ще й постанова про відкликання Парубія з посади голови. Я невідкладно дав доручення, щоб негайно видали підписні листи. І я наголошую на тому, що ані на йоту цей процес не буде затримуватись. Збирайте підписи, колеги, і я вам обіцяю наступне. Як тільки будуть зібрані необхідні підписи, я невідкладно поставлю це питання на голосування. Ініціатор постанови, нардеп з групи «Відродження», переконує, підписи знайдуться. Проте скільки їх наразі, не каже. Нам потрібно змінити керівництво парламенту, щоб змінити порядок денний в парламенті. Якщо ви подивитесь на ті проекти, які сьогодні парламент пропонує, мені здається, що вони сьогодні не об'єднують суспільство, а роз'єднують. Ця ініціатива жодного стосунку не має ані до команди Володимира Зеленського, ані до того, що вони будуть робити після виборів. Також, як і я, не є представником команди Зеленського. У БПП та фракції «Народний фронт», вихідцем з якої є Парубій, боротись за свого спікера обіцяють до останнього. Андрій Парубій залишається на посаді голови Верховної Ради. Верховна Рада піде на строкові вибори у жовтні, як це передбачено Конституцією. Ще раз повторюю для всіх, хто не почув. На строкові вибори. Будь-які спроби розпустити парламент у цей час є шкідливими і незаконними. Я не бачила, до мене з такими підписами не підходили, я такого листа не бачила і вважаю, що це дуже деструктивна позиція, вона виглядає смішно. Але разом з тим у фракції не виключають, що необхідна кількість підписантів знайдеться. Список, який буде підписуватись за відставку Парубія, це буде список оцих акторів, які вміють робити швидкі зелені кульбіти в повітрі. Разом з тим у парламенті можливу відставку Парубія розглядають через призму дострокових виборів парламенту та проведення інавгурації. Враховуючи заяви Парубія, що інавгурація нового президента буде ним зроблена і проведена після 27-го і 28-го травня, тобто що унеможливить, власне, розпуск Верховної Ради, бо вже буде імунітет, то це такий собі, знаєте, своєрідне таке запрошення пана Парубія до танцю, такий контрхід, щоб сказати, ну, якщо ти хочеш затримувати інавгурацію, відповідно, ми будемо збирати голоси за твою відставку. Я не виключаю, що це робиться для того, щоб мати можливість відкрити питання про ще до парламентських виборів, про переформатування уряду і, відповідно, і керівництва парламенту, яке має бути в одному пакеті домовленостей. Підпишемо з задоволенням, тому що цей спікер, він не так і не став спікером цього парламенту. Він спікер його частини, він допускає порушення регламенту, він допускає прийняття законів, які ображають частину українського народу, і він хизується тим, що він відстоює націоналістичні погляди. А жоден націоналізм не має перспективи, тому що немає країн в світі, які були б успішні, використовуючи націоналістичну ідеологію. Тому ми за те, щоб він був відсторонений. Я вважаю, що взагалі весь цей парламент відходив в небуття. До слова, якщо ще вчора в парламенті говорили, що останній дедлайн для розпуску парламенту – це 27 травня, то вже сьогодні з'явилась нова дата – 16 червня. Мовляв, це можна зробити за 6 місяців, але рахувати слід не від дня складання присяги, а від першого дня засідань Верховної Ради. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Вадим Ревун. Подробиці – телеканал «Інтер».
Президент має право розпустити Верховну Раду до 14 червня. Про це у Фейсбуці написав голова окружного адмінсуду Києва Павло Вовк. На його думку, нинішні нардепи матимуть мандати аж до 14 грудня, тобто ще 48 днів після виборів восени. А отже, півроку варто рахувати саме від цієї дати, вважає Вовк. Інавгурацію Володимира Зеленського хочуть зірвати, відправивши у відставку голову Конституційного суду. Про це повідомляє видання «Страна.UA», посилаючись на власні джерела. Формальним приводом для відсторонення Станіслава Шевчука може стати дисциплінарне порушення. Для відставки голови КСУ потрібні голоси щонайменше 12 суддів. Рішення можуть ухвалити вже завтра. Нагадаю, згідно із законом, саме голова Конституційного суду приводить до присяги новообраного президента. Без нього інавгурацію можуть відкласти на невизначений термін. З 1 травня в Україні подешевшає газ. Раніше уряд вимагав від «Нафтогазу» знизити ціну ще з квітня, і очільник компанії хоч і не одразу, але відреагував. Наскільки зменшиться тариф та про що іще говорили на засіданні уряду, розкаже Катерина Парсицька. До наступного попередження Гройсман заявив, голова «Нафтогазу України» Андрій Коболєв поки що залишається у своєму кріслі. Газовий монополіст усе ж знизив вартість палива для населення. Нагадаємо, напередодні команда новообраного президента теж вимагала від НАК переглянути тарифи. «Нафтогаз мене почув. Вони зменшують з 1 травня на 300 гривень ціну на 1000 кубів. Я думаю, що це не останнє зниження. Ринки показують зниження. І будемо далі ми дивитись на те, як відкрита «Нафтогаз» буде діяти по відношенню до українських громадян. Але я хочу наголосити, що перша епопея у нас була з контрактом. Друга епопея – це у нас була з цінами на газ. Я хочу ще раз повторити те, що я сказав напередодні. Третього разу не буде». Також Гройсман підкреслив, що перед урядом багато викликів. Він запевнив, зробить усе можливе для збереження стабільності у післявиборчий період. «Наш уряд, як прем'єр-міністр, забезпечить в країні стабільність, прийняття необхідних рішень для розвитку країни, для захисту її інтересів. Ми все будемо робити для того, щоб відповідати своїми діями на ті запити, які є в українському суспільстві». Обговорювали на засіданні освітню реформу. У найближчі роки уряд робить ставку на професійно-технічні спеціальності. На них збільшать держзамовлення у кожному регіоні в залежності від запиту роботодавців. Також міністри запропонували внести деякі зміни у ЗНО. «Математика і англійська мають стати обов'язковими для ЗНО, що ЗНО має бути побудовано крізь всю школу, що через це має бути і оплата вчителів залежати, і все, і всі інші речі, тоді ми знаходимося ніде». Згодна з ними профільний міністр Лілія Гриневич. Україні гальмується вивчення англійської через нестачу вчителів. «Якщо ми оголосимо завтра обов'язковою англійську мову, то тоді ви повинні зрозуміти, чи не буде це дискримінаційним для тих дітей, які сьогодні не мають вчителів англійської мови, тому що нам потрібно ще підвищити заробітну плату, нам потрібно ще мотивувати і привести студентів, які прийдуть в школу і будуть працювати і викладати цю іноземну мову». Сьогодні ж уряд направив понад 2 мільярди гривень субвенцій для новостворених об'єднаних територіальних громад. Ці гроші планують спрямувати на розбудову інфраструктури. «Це будуть тисячі об'єктів, які будуть відремонтовані, побудовані, в тому числі і місцеві дороги за ці кошти, в тому числі і школи, садочки, амбулаторії. Все те, що для громад, які об'єднались, є відповідним пріоритетом. Ми виконуємо свою функцію підтримки об'єднаних територіальних громад». За останні 2 роки за підтримки уряду об'єднані територіальні громади відновили понад 6 тисяч соціальних об'єктів. Катерина Персицька, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер». Україна звернулася до Радбез ООН щодо спрощення процедури отримання російських паспортів жителями окупованого Донбасу. Київ вимагає скликати засідання Ради безпеки з цього питання. Надання російського громадянства українцям в ОРДЛО суперечить мінським домовленостям, пояснив у Твіттері постійний представник України при ООН Володимир Єльченко. А очільник МЗС Павло Клімкін назвав таке рішення новим паспортним етапом окупації Донбасу. На сьогоднішній указ Путіна вже відреагував і президент України. «Це спроба виправдати та легітимізувати військову присутність Росії на окупованій частині українського Донбасу. Я закликаю міжнародних партнерів не допустити найгіршого сценарію, жорстко засудити деструктивні
та злочинні дії російської влади, а також посилити режим міжнародних санкцій. На скандальний указ відреагували і у Володимира Зеленського. У команді новообраного президента вважають, що у такий спосіб Росія визнала свою відповідальність за події на Донбасі. А також пообіцяли, що після вступу на посаду Зеленський проведе низку заходів із деокупації непідконтрольних територій та додаткової підтримки місцевих жителів. На Донбасі сьогодні 10 обстрілів бойовики били переважно із забороненої зброї. Тим часом на одній з наших передових позицій кореспондентам показали, як працює нова українська розробка. Автоматизована система ведення бою Ірина Баглай усе бачила. Демонструю інтеграційну платформу «Дельта». І от зараз ми бачимо, що наноситься обстановка противника. На екрані планшета в руках командира на передовій всі ворожі вогневі точки, як на долоні. Ми бачимо якийсь склад СПГ-9, ще склад БТР-80, БРМ. Про автоматизацію та створення єдиної платформи командувач Сергій Наєв і розробник програми Павло Хазан заговорили ще в 2015 році. І вже півроку її застосовують на фронті. Це ворожа позиція, яка наноситься прямо перед нами, тобто йде до розвідки тих об'єктів, які раніше не були відомі. Ця інформація знімається не тільки від особового складу, який працює на землі, а також від безпілотних літальних апаратів, які ведуть розвідку ворога, від станції радіоелектронної розвідки. Роздивитись розташування сил та оснащення можуть одночасно всі військовики, від взводного до командувача. Рішення про опір ухвалюють майже миттєво. Коли ворог буде здійснювати вогневий вплив на наші позиції, приймаються командирські рішення, які унеможливлюють його подачу ворожу діяльність. Простою мовою буде наноситись вогневе ураження. Ані ландшафт, ані так звана зеленка не завадять влучно уразити ворога. При цьому безпека для наших оборонців зростає в рази. Якщо натискати відповідним курсором, розкривається повністю місце знаходження, а також паспорт цього об'єкту. Скільки там чого, в якій кількості знаходиться. Ця система, охопивши майже всі об'єднані сили, вже довела свою ефективність. Це і влучні постріли по ворогу, і безпека при цьому мирних мешканців. Вчасно помітили та знешкодили ворожу техніку і піхотинці під Ясинуватою, застосовуючи таке спостереження. Дальність до нього 2700 було, і було прийнято рішення з протитанкового ракетного комплексу «Фагот» знищити його, щоб він більше не їздив сюди до нас в гості. Тим часом армійці виявили нову техніку, яку бойовики отримали з Росії. Такий чемоданчик, в який стикається інформація, і від нього передана відеокамера. Такі установки, але мобільні, вони завезені 2 дні назад Російською Федерацією. Утім, змагатися з українською розробкою їм важко. На сьогоднішній день це насправді одна із самих потужних систем в світі. Ця система захищена, вона має декілька рівней захисту. Ірина Баглай, Сергій М'ясоєдов, Віталій Юденко із Донецької області. Подробиці телеканал «Інтер». Міжнародний канал продажу важких наркотиків ліквідували правоохоронці в Києві. Наркодилери готували рекордну партію до привезення у країни Євросоюзу. Заробляли на цьому мільйони доларів. Детальніше розкаже Даніл Снісар. Спецоперацію із затримання членів міжнародного наркоугруповання оперативники провели вночі. Ділки винаймали приватний будинок, там і ховали заборонені речовини. Правоохоронці вилучили більше 200 кілограмів героїну. Ще 100 під час спроби транспортування партії в одну з країн Євросоюзу. У результаті рейду затримали 6 осіб. Наймолодшому члену зазначеного угруповання не виповнилося 30 років. Це 28-річний громадянин Азербайджану, студент. Та всі інші – це досвідчені наркозлочинці, всі громадяни Туреччини, віком від 55 до 60 років. Кожен з них відповідав за свій напрямок роботи. Одна частина групи постійно знаходилась на території України, займалася підприємською діяльністю під прикриттям. Вартість вилучених наркотиків більше 25 мільйонів доларів, розповіли у Нацполіції. Україну члени наркокартелю використовували як транзитну територію. Заборонені речовини транспортували з Афганістану. І вже з України наркокур'єр доставляв психотропи України Європи. Героїн приховувався від митного контролю або в овочах і фруктах, або в спеціально обладнаних
потайних відділеннях вантажівок. Продовжуються слідчі дії, спрямовані на встановлення інших членів наркоугруповання, які перебувають як на території нашої держави, так і за її межами, для притягнення їх в подальшому до кримінального відповідальності. Затриманим іноземцям загрожує в'язниця. Організаторам злочинного бізнесу світить від 9 до 12 років за ґратами. Це не вперше. Я думаю, не в останнє працює департамент протидії наркозлочинності. Це результат реформування нашого підрозділу. Це результат нашої наполегливості, наших дій, спрямованих на документування саме злочинних угруповань. Таке викриття злочинного угруповання друге за останній місяць. Наприкінці березня правоохоронці також вилучили велику партію героїна. За результатами двох спецоперацій майже тонну наркотиків загальною вартістю понад 1,5 мільярда гривень. Даніл Снісер, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер. Євросоюз розвіяв міфи про східне партнерство. Брюссель готується до святкування 10-ї річниці співпраці з Україною, Азербайджаном, Білорусією, Вірменією, Грузією та Молдовою. Які саме чутки спростували, знає Олена Абрамович. Східне партнерство – це не обіцянка про членство, а ж ніяк не намір спровокувати Росію. Такі перші два пункти в переліку, який опублікував Брюссель. Партнерство дає шанс працювати разом над питаннями кліматичних змін, енергоефективності, покращення економіки та урядового правління в країнах-сусідах. І кожна держава сама обирає, наскільки тісною буде співпраця. Євросоюз не вимагає від будь-кого з партнерів зробити вибір між ЄС та іншою країною. Ми виступаємо за добросусідські відносини. Східне партнерство поважає індивідуальні прагнення та амбіції кожної країни-партнера. Сила місць партнерам нічого не нав'язують, запевнили євроінституції, які не мають наміру дестабілізувати чи змінити їхні політичні режими. Натомість прагнуть лише мати спокійних та успішних сусідів і, власне, допомогти їм стати такими. ЄС не нав'язує країнам-партнерам жодної програми реформ або цінностей. Навпаки, це країни-партнери вирішили наблизитися до стандартів ЄС. Наприклад, шляхом ухвалення прозорих і підзвітних інституцій та гармонізації галузевих стандартів для отримання вигоди від взаємної торгівлі. Безпідставні й побоювання деяких громадян ЄС, що східне партнерство призвело до масової міграції до ЄС із країн-сусідів. Запровадження біометричних паспортів та безвізового режиму допомогло краще контролювати, хто куди і наскільки їде, кажуть в євроінституціях. І вже наступним кроком на зближення може стати відміна роумінгу для східних партнерів. Обговорити всі ці питання мають 13 травня на святкуванні 10-ї річниці східного партнерства. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу Інтер. Газові обіцянки німецький політик Манфред Вебер, який має усі шанси очолити Єврокомісію, обіцяє заблокувати будівництво Північного потоку-2. Як саме і що про це думає офіційний Берлін, дізнавалася Тетяна Лугнова. Спробувати заблокувати будівництво газогону «Північний потік-2» обіцяє Манфред Вебер. Німецький політик, який очолює список Європейської народної партії на виборах до Європарламенту. І має всі шанси вже влітку стати новим керівником Єврокомісії. В інтерв'ю одному з польських видань він пообіцяв, використає всі наявні норми і правила, щоб зупинити проект, бо він загрожує енергетичній безпеці об'єднаної Європи. Заява Манфреда Вебера суперечить позиції канцлера Німеччини Ангели Меркель, яка, до слова, усіляко підтримувала його кандидатуру у боротьбі за право очолити список європейських консерваторів. Втім, Манфред Вебер пояснив, якщо він очолить Єврокомісію, то представлятиме інтереси не Німеччини, а усіх країн Євросоюзу і захищатиме їхні спільні інтереси. Тим часом американське видання «Політіко» повідомляє, виконавчий директор компанії Nord Stream Матіас Варніх направив листа чинному голові Єврокомісії Жану Клоду Юнкеру, у якому повідомив, якщо до газогону застосують норми оновленої газової директиви ЄС, це поставить під загрозу мільярди інвестованих у проект Євро. Йдеться про зміни, затверджені на початку квітня. Вони поширюють європейське енергетичне законодавство на газогони з третіх країн і забороняють компанії
компанії, яка видобуває та продає газ, бути ще й оператором труби. У випадку з «Північним потоком-2» застосування цих норм означатиме, що «Газпрому» доведеться відмовитися від права власності на трубу на території ЄС і відкрити доступ для третіх сторін. Представники компанії Nord Stream наполягають, вони мають право на виняток, який передбачений до вже завершених газогонів. Хоча до літа, коли нові норми набудуть чинності, «Північний потік-2» навряд чи буде готовий до експлуатації. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Спеціалізована антикорупційна прокуратура продовжує саботувати судові засідання у справі директора Запорізького титано-магнієвого комбінату. Нагадаю, САП звинувачує його у нецільовому використанні коштів, та сторона захисту впевнена, доказів провини директора немає. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Це засідання мало стати останнім, але прокурори вчетверте не з'явились. І це при тому, що є офіційний лист від САП, в якому наголошується, їхні представники будуть на сьогоднішньому засіданні. До того ж, прокурор у справі не один, а кілька. Тож останній етап слухань – дебати – вкотре не відбулися. Починаючи з 2018 року, сторона обвинувачення всіляко намагається зірвати процес. То їх судді не влаштовували, то були зайняті іншими справами. Цього разу причина також поважна. Ярова з 22 квітня по 11 травня. Перебуватиме у відпустці. З урахуванням цього просить перенести в черговий раз розгляд вищевказаної справи на будь-яку іншу дату після 11 травня. Захист переконаний, шансів виграти суд у САП просто немає. За рік досудового слідства та 2,5 роки судової тяганини спеціалізована антикорупційна прокуратура так і не знайшла доказів вини директора титано-магнієвого комбінату. Навіть експерти, залучені стороною обвинувачення, дали свідчення на користь Володимира Сивака. Як на мою думку, абсолютно зрозуміло є позиція в даному випадку прокуратури, оскільки неминучою є кримінальна відповідальність прокурорів за незаконне притягнення Сивака до кримінальної відповідальності, за незаконне його затримання, за його тримання під вартою протягом певного часу. На справі проти директора ЗТМК Володимира Сивака очільник САП Назар Холодницький піарився від самого початку створення цієї структури. Спочатку антикорупційна прокуратура всіляко намагалась прискорити розгляд справи, але потім сторона обвинувачення почала затягувати закінчення процесу. Суд вважає за доцільне про ці факти повідомити кваліфікаційно-дисциплінарну комісію прокурорів та керівництво Генеральної прокуратури, даби якось реагувати на цю ситуацію, яка сталася і в якій всі є заручниками ситуації. Це не тільки повага, неповага до суду, це і неповага до решти учасників кримінального провадження. Тим часом, замість того, щоб працювати, Володимир Сивак змушений вже кілька років поспіль відвідувати судові засідання та захищатися від звинувачень, кажуть захисники. А працівники комбінату додають, усе це негативно впливає на імідж підприємства, продукція якого експортується в Європу, Китай, Японію, Корею та Індію. Там, де ми б могли заключити вигідний контракт для нас, після того, як наші потенціальні покупателі відслежують цю історію по судовим розбирательствам, они просто от нас уходят или к нам не приходят. А это зарплата наших работников, это, в конце концов, наполнение бюджета Украины. Відколи Володимир Сивак очолив комбінат, на фактично збанкрутіле підприємство прийшов новий інвестор і завод нарешті запрацював. У держбюджет було відраховано мільярд гривень надходжень, тоді як, наприклад, сусідів Запорізький алюмінієвий порізали на металобрухт. Якщо зупинити наш завод, то відновити його, підняти його, це практично буде невозможно. Адвокати називають справу сфабрикованою і вкотре наголошують, спеціалізована антикорупційна прокуратура вичікує, поки запрацює антикорупційний суд, аби вже на нього перекласти всю відповідальність. Тим часом чергове засідання призначили на 20 травня. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Шахтарі на вихід. Гірники Інгульської шахти, що неподалік Кропивницького, протестують проти масових скорочень. Там звільнили більше, ніж півсотні робітників. Чому? З'ясовувала Олена Бринза. Підтримати колег, які лишилися без роботи, вирішили гірники Інгульської шахти. Накази про звільнення вчора отримали 57 працівників. Дмитро – один з них. Це обурення, понятне діло, що 22 роки я тут відпрацював, починав з слесарем. Доработал до замначальника автобазы, работал в горном производстве. У меня и отец тут работал 40 с чем-то лет. Ну, а вот так вот получается, что
Раніше були династії, а зараз корупція. Попри скорочення, обсяги видобутку урану керівництво зменшувати не збирається. Тож тим, хто залишився, доведеться працювати понаднормово. Дмитро Бондарєв розповідає, як гірничий майстер має допускати людей до роботи, контролювати охорону праці. Але тепер скрізь просто не встигатиме. Це було порушення охорони праці. Я не зможу знаходитись в один час на різних місцях робочих. Адміністрація просто необдумливо скорочує робітників, скорочує інженерів, інженерно-технічне руководство, це гірничих майстрів підземних. Не скорочується поверхня, адміністративний комплекс, скорочується робітники підземної групи, в основному скорочується. Це все буде ляже на наші плечі, на плечі робітників. Людей звільнили незаконно, впевнені представники профспілок. Кажуть, пропонували керівництву шахти перевести працівників на Новокостянтинівську шахту. Вона має розпочати роботу за кілька місяців. І так само, як Інгульська, входить до складу держкомпанії «Східний гірничо-збагачувальний комбінат». Але такі пропозиції проігнорували. Профсоюзна організація вважає, що адміністрація нарушила законодавство про труді. Правкомы не дали согласия на увольнение наших коллег, кроме тех ребят, которые сами написали заявление, сказали, мы готовы уйти, мы нашли там, кто нашел работу. К сожалению, к нам не прислушались. Керівники шахти запевняють, про скорочення попередили працівників ще на початку року, а на такий крок пішли заради оптимізації, адже підприємство нині збиткове. 18-й год шахта, в принципі, сработала з великими убитками. И в 2019 году, имея такую цену реализации урана, фактически наше подразделение находится на грани остановки, банкротства. Поверьте мне, административный комплекс сокращен уже до такой степени, что сейчас балансируем на грани наших возможностей. Своє звільнення шахтарі оскаржуватимуть в суді, а вже в травні державне підприємство «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» чекає нова хвиля звільнень. Без роботи залишиться 300 людей, з них 80 – працівники Інгульської шахти. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. 33 роки минуло від дня трагедії на Чорнобильській АЕС, а ліквідатори аварії досі ведуть боротьбу тепер за власні соцвиплати. Сьогодні шляхи вирішення цієї проблеми обговорювали представники парламентського комітету з питань соцполітики безпосередньо в зоні відчуження. Там побувала і Лариса Зубенко. На этой площадке на Новый год ставили елку. И у припечан была такая традиция, до 12 встречали дома, а после 12 здесь приходили, все друг друга поздравляли. Геннадію Ширяєву було 24 роки, коли сталася аварія на 4-му енергоблоці. Тоді він працював на будівництві і жив у невеликому місті Прип'яті. Після вибуху був дозиметристом у зоні відчуження. Сьогодні чоловік має інвалідність другої групи. Повертається до Прип'яті один раз на рік – навесні. Нас все уменьшают тоже, все забирают. Не льготы, а нас как? У нас не льготы, у нас компенсация за утерянное здоровье. С путевками проблемы. Одни проблемы с пенсиями, с путевками, с медикаментами. Ну, понимаете, у нас ложатся в больницу не потому, что не хочет, а потому, что не за что лечить. Найбільше колишні ліквідатори аварії на ЧАЕС нарікають на нестачу уваги з боку керівництва держави. Мовляв, фінансова допомога з року в рік не індексується. А от про самих чорнобильців чиновники згадують лише в день ліквідатора – 26 квітня. Павло Шевчук у 1986-му перевозив таємну пошту в зоні відчуження. Сьогодні він заступник голови Всеукраїнського об'єднання ветеранів Чорнобиля. Розповідає, щоб отримати гідну пенсію, доводиться мітингувати біля владних кабінетів. Коли оказувались тут, кожен з нас не задумався, там героїзм, що там, щоб не говорили. Дивилися просто, що ззаді є сім'я, є батьки, є діти, раді яких треба виконувати свій обов'язок. Аби нарешті почалася індексація виплат для чорнобильців, у парламентському комітеті з питань соціальної політики підготували низку рекомендацій для профільного міністерства. Ініціативу узгодили з профспілками. Сьогодні парламентарії відвідали зону відчуження та побували на щорічному богослужінні у Чорнобильському храмі. На пам'ятнику ми бачимо дві долоні. Дві долоні, які символізують захист руками простих людей, укриття Чорнобильської атомної станції, захист всього світу від цієї небезпеки. Ми хотіли б зараз звернутися до нині поки що діючого президента України Порошенка і президента, який обраний не так давно на посаду Володимира Зеленського, з тим, щоб вони об'єднали разом свої зусилля
для захисту соціальних прав чорнобильців. Конституційний суд поддержав наше рішення і признано, що коаліція в парламенті, правительство прийняли неконституційне рішення, отобрав у героїв-чорнобильців пакет льгот і пакет соціальної компенсації. Вони наплівали на те, що Конституція України є, на те, що є рішення судів. Зрештою, вже більше як півроку, попри рішення Конституційного суду, ліквідатори не отримують належних виплат. Лариса Зубенко та Даніель Косаковський. Подробиці телеканал «Інтер». На Рівненщині горів один з найбільших природних заповідників України. На вогонь охопив майже 2 гектари. До боротьби з полум'ям залучили працівників лісового господарства, допомагали і місцеві жителі. Це другий за розміром природний заповідник в Україні після Кримського. Розташований він на півночі області. Саме в цій місцевості найактивніше видобували бурштин нелегальні копачі. У лісгоспі кажуть, імовірна причина займання – це спалювання сухої трави. Майже 60 тисяч черкащан досі не підписали декларації з сімейними лікарями. В обласному центрі не вистачає щонайменше 30 медиків. У ситуації розбирався Станіслав Кухарчук. У 5-му центрі медико-санітарної допомоги завжди людно. У цьому кабінеті обслуговують переважно людей, які не встигли укласти декларації. Тутешні сімейні лікарі вже мають по 1800 пацієнтів. Більше угод не підписують. У повітрі зависли щонайменше 15 тисяч містян з цього району. Інна прийшла до чергового лікаря, щоб отримати направлення на аналізи. Каже, ситуація патова. Ще минулого літа вся її родина підписала декларації з дільничною лікаркою. Але нещодавно та звільнилась. Інші медики вже всі зайняті. Треба йти зараз просити. Ну, це нормально. От я повинна прийти і попроситися. Один не прийме, пойду другому проситися. Ну, це милостиню або що? Така ситуація склалась через катастрофічну нестачу кадрів. Попри гідні умови праці та високу зарплату, в центрі не вистачає 6 сімейних лікарів і 5 педіатрів. Директор запевняє, чи не щомісяця подає заявки до профільних вишів на молодих фахівців. Та поки що безрезультатно. Ця цифра 1800 – це цифра не з потолка. Це реальна цифра, це та цифра населення, пацієнтів, які кваліфіковані і якісно лікар може доглядати. Така ж ситуація в інших медико-санітарних центрах Черкас. Місту не вистачає щонайменше 30 кваліфікованих лікарів. 3 фахівців очікують вже цього літа, але істотно це ситуацію не виправить, кажуть у міському департаменті охорони здоров'я. Зараз тут усі сподівання покладають на якнайшвидше впровадження реформи 2-ї медичної ланки і вивільнення спеціалістів вузького профілю, які згодом поповнять лави сімейних лікарів. Як тільки перейдемо ми на фінансування, зміну фінансування 2-ї ланки, я думаю, що вільні руки з'являться. На сімейних лікарів можуть привчатися всі. І хірурги, і акушер-гінекологи, тобто всі можуть, тільки їхнє повинно бути бажання. Щоб остаточно закрити питання із забезпеченням кваліфікованими медичними кадрами, один із місцевих вишів вже навіть отримав ліцензію на відкриття медичної кафедри. Та перших випускників доведеться чекати ще кілька років. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаси. Вірмени всього світу сьогодні вшановують жертв геноциду 1915 року. Тоді влада Османської імперії здійснювала насильницьку депортацію та масові вбивства. Жертвами стали понад 1 мільйон вірмен. Як згадували сумну дату в Києві, бачили мої колеги. Члени спілки вірмен України, громадські активісти, священики та кілька послів. Сотні вірмен зібралися в центрі столиці, щоб ушанувати пам'ять загиблих під час геноциду 1915 року. Ми взиваємо к пам'яті наших святих мучеників. Осуществленная под предлогом переселения резня была государственным планом Османской империи, который был осуществлен с исключительной, невиданной до того жестокостью. Скільки точно загиблих встановити досі не вдалося. За різними підрахунками, кількість жертв може сягати 1,5 мільйона. Вопрос в пам'яті. Вона не втратилась, вона не зносилась, вона живая. І поки ми пам'ятаємо о наших трудностях, о самому чорному дні в історії нашого народу, значить, у нас є воля жити. І ми призиваємо не тільки армян, а все людство жити в мирі.
Літургію провели біля національного вірменського пам'ятника Хачкар. Таких монументів в Україні більше ніж два десятки. По ініціативі голови спілки вірмен України Вілена Шатворяна ми привезли вже більш ніж 20 десятків наших святих каменів в Хачкар. Сьогодні ми зібрались біля нашої святині для того, щоб помолитися. І головний меседж, який ми хочемо передати суспільству, це те, що геноцид не повинен ніколи і ніде більше повторюватися. Заходи, організовані спілкою вірмен України, підтримують і на їхній батьківщині, переконують дипломати. Наша повістка з повісткою армянської діаспори, звісно, совпадають. Я буду участвувати во всіх мероприятиях, которые организует армянская община. Совместно организуем. Вчера у нас был круглый стол организован в Институте международных отношений. Після літургії сотні вірмен худою пройшли серед містям столиці, а вже надвечір провели масштабний флешмоб. У парку Шевченка запустили повітряні кульки і запалили ілюмінацію незабудки – символу геноциду вірмен. Андрій Кривець, Леоніда Борін. Подробиці – телеканал «Інтер». Вшанували жертв геноциду вірмен сьогодні в Одесі. Як усе було, дивіться далі. Вірменська церква на Гагарінському плато в Одесі. Священик розпочинає молебень в пам'ять про співвітчизників, які загинули під час геноциду вірмен на території сучасної Туреччини, що розпочався 104 роки тому. Сьогодні, 24 апреля, весь армянський народ по всьому міру, во главі з духовенством, чтять пам'ять святих мучеників, павших во время геноцида армян во имя веры и во имя Отечества. Під час Першої світової війни влада Османської імперії звинуватила вірменське населення в пособництві армії супротивника. І на цій підставі почалося масове знищення вірмен-християн. Упродовж 8 років людей катували, депортували. Територія, де со времен Ноя жив армянський народ, фактично повністю залишилась без армян. Були розрушені тисячу і тисячу церквей, шкіл. Люди поклали квіти до хреста каменю, встановленого в пам'ять про загиблих у ті дні. До церемонії приєдналися і представники опозиційної платформи «За життя». Князь Хачатрян, депутат Одеської облради, каже, треба пам'ятати про трагедію вірменського народу, щоб подібні злочини ніколи не повторилися. Я вважаю, що мир должен услышать, и от этого только будет пользу всему миру. И они будут понимать, что кто будет делать такие шаги или такие поступки, что это никогда не забудут, и за это надо будет рано или поздно отвечать. Зі словами підтримки до вірмен звернувся і нардеп Микола Скорик. Опозиціонер зауважив, Україна й досі не визнала геноцид вірменського народу, хоча 27 країн світу вже це зробили. Армянская диаспора – это одна из наиболее влиятельных диаспор в нашей стране. Это одна из наиболее патриотичных диаспор. Это люди, которые, с одной стороны, сохранили свою национальную идентичность и память о своих корнях в Армении. С другой стороны, это люди, которые активно работают на благо нашей страны Украины. Геноцид армян признан в большинстве стран Европы, признан в Соединенных Штатах, признан по всему миру. И я думаю, что Украина, как дружественное Армении государство, должна сделать то же самое. Увечері молодь і присутні гості об'єдналися в національному танці на знак того, що життя вірменського народу триває. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Міжконфесійне протистояння набирає обертів. У соцмережах з'явилися заклики до протистояння з парафіянами УПЦ в Одеській області. Нагадаю, там представники ПЦУ продовжують спроби захоплення храмів Української православної церкви, аби досягти примирення між релігійними спільнотами. Сьогодні за круглим столом зібралися представники православних, мусульман та інших конфесій в Україні. В кожному, так сказать, посте, в словах, которые сказаны, есть определенная угроза конкретным людям, конкретным, речь идет о конкретных культовых сооружениях, и поэтому и должно было общество отреагировать на все эти угрозы. Наша церковь всегда выступала за мир, и самым частым возгласом священнослужителя на богослужении является возглас, который повторяется: «Мир всем».
На Брекзитом єдиним на першому плані у британських політиків відтепер кліматичні проблеми. Депутати закликають оголосити надзвичайну кліматичну ситуацію. У Лондоні вже другий тиждень поспіль триває акція непокори організації повстання проти вимирання. Чому? Чого домоглися активісти у матеріалі Світлани Чернецької? Під супровід барабанів та вигуків активісти вже другий тиждень намагаються привернути якомога більше уваги до кліматичних проблем. Багато із цих людей мешкає в наметах у центрі Лондона. Зараз вони біля парламенту, намагаються докричатися до депутатів. Для мене участь у протестах – це захист мого майбутнього, адже якщо уряд просто зараз не почне діяти, то мої діти та онуки, як і я, сам житимуть у злиднях, небачених раніше. Доки 17-річний Даніель протестує під парламентом, у його стінах приймають ще молодшу активістку. 16-річна шведка Грета Тунберг – знаменитість серед кліматичних борців. Вона торік першою почала пропускати шкільні уроки задля протестів під шведським парламентом. Тепер її приклад наслідують у всьому світі. Я розумію, що багато з вас не хочуть нас слухати, мовляв, ми лише діти, та ми тільки повторюємо слова кліматичних науковців. Тепер у нас, напевно, немає навіть майбутнього, бо ви продали його кільком людям, які заробляють нечувані гроші. Дівчина зі Швеції виявилася на диво обізнаною в британській політиці. Вона зірвала овації депутатів, звинувачуючи Лондон у розширенні видобування сланцевого газу, нафти та розбудові аеропортів. Твій голос тихий, спокійний і ясний, як голос нашої свідомості. Слухаючи тебе, я захоплююсь твоїми словами, але також відчуваю відповідальність та провину. Тунберг зустрілася з ключовими британськими політиками і отримала запевнення, що надалі Лондон активніше боротиметься з кліматичними проблемами. Втім, протестувальники не поспішають розходитися. Це однозначно перемога, що їх почули у високих кабінетах. Але активісти чекають конкретних дій від уряду і згортати протест не збираються. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Цілком таємно Білий Дім офіційно заборонив своїм співробітникам розкривати Конгресу деталі про те, як саме зять Трампа отримав доступ до державних секретів. У чому причина чергового скандалу? Дмитро Новченко має всі відповіді. Джаред Кушнер не тільки президентський зять, чоловік Іванки. У коридорах влади його називають одним з найближчих до Дональда Трампа людей. Він серед тих небагатьох, кому президент беззаперечно довіряє і хто в будь-яку хвилину має прямий доступ до глави держави. А щоб дати Кушнеру перепустку у Білий Дім, його офіційно призначили старшим радником президента. Але щоб бути присутнім на важливих нарадах і переговорах, одного тільки бейджу Білого Дому замало. Є ще одна формальність. Потрібен доступ до державної таємниці. І Дональд Трамп дав своїм підлеглим відмашку такий доступ зятю надати. Але чиновники виявилися непоступливими. І ЦРУ, і співробітники адміністрації, які відповідають за безпеку, в доступі до секретів зятю відмовили. І один раз, і другий, заявивши, через тісні зв'язки Кушнера з представниками зарубіжних країн, він може стати об'єктом впливу. І ось тепер у пошуках компромату Конгрес вимагає від підлеглих Трампа дати свідчення, повідомити під присягою, чи дізнався Джаред Кушнер державні таємниці. І якщо так, як саме глава держави тиснув на чиновників, щоб такий доступ зятю дали? Дії президентської команди свідчать, тут справді є що приховувати. Адже, як з'ясувала телекомпанія NBC, нечувана річ, Білий Дім офіційно заборонив будь-що говорити конгресменам. Причому заборонив не тільки тим, хто у них працює, а й тим, хто вже звільнився, нагадавши про підписку про нерозголошення. В історії країни були різні періоди у стосунках Білого Дому і Конгресу, але до прямої заборони спілкуватися з конгресменами, та й ще щоб преса про це дізналася, доходило вкрай рідко. Отже, законодавці, відчувши, що пахне смаженим, тепер копатимуть із подвійним запалом. Скоро вибори, і вони намагатимуться зробити все, щоб Трампа не обрали на другий термін. Тож під прицілом не тільки сам президент, але і його родина. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, американське бюро телеканалу «Інтер». У якому місті перекинулося 20 цистерн зі спиртом, де запровадили 13-ту пенсію, та чому англійські селяни бігають з мішками вугілля? Про це та інше в нашому огляді. Масштабна залізнична аварія у США. У Техасі зійшов з рейок вантажний потяг за танолом. 24 цистерни ялинкою склалися вздовж колії. Кілька з них спалахнули. Минулося без жертв, але з пролеглої території про всяк випадок евакуювали мешканців кількох десятків будівель. Що спричинило аварію, поки що з'ясовують спеціалісти. Відомо, що в регіоні вирувала сильна буря.
Щасливий порятунок у Китаї. Водій, який мчав за міською трасою, дивом встиг згальмувати перед самим сувом ґрунту. Купа землі засипала дорогу лише за кілька сантиметрів від капота автівки. Обвал спричинили зливи. Автошлях довелося перекрити на кілька днів. А в Новій Зеландії дивом врятувався екіпаж гелікоптера парамедиків. Вертоліт упав у холодні води Південного океану. Троє чоловіків уночі вплав дісталися найближчого острова. Там за добу їх і знайшли рятувальники. Кажуть, надії розшукати постраждалих було дуже мало. Аж раптом вони побачили серед скель яскраві жилети колег. У Польщі запровадили 13-ту пенсію. Відповідний закон підписав президент країни Анджей Дуда. Разову допомогу розміру 888 злотих, це трохи більше 200 євро, виплатять усім, хто отримує пенсію за віком або інвалідністю. Це близько 10 мільйонів поляків. Фінансова підтримка для літніх людей, за словами урядовців, стала можливою завдяки позитивній ситуації на ринку праці та зростанню зарплатні в країні. США дають добро на доставку майбутнього. Влада штату Вірджинія погодила дозвіл одній з компаній на доправлення товарів безпілотниками. Цьому передували тривалі переговори. Щоб одержати документи і почати роботу, фірмі довелося виконати вимоги, які зазвичай висувають до традиційних авіакомпаній. Отримувати свої замовлення повітрям жителі Вірджинії зможуть уже за кілька місяців. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.